знадобиться більша баночка, бо тут не буде зручно мені маринувати. Тепер зеленушка. Можна взяти мікс петрушка разом з укропом. У мене буде тільки петрушка. Кришимо зеленушку. Зеленушку. Тут в мене 300 грам редиски, то я кладу пів чайної ложки солі. Соль в мене така крупна. Пів чайної ложки цукру. Чайну ложку оцету. Одну столову ложку